вже не можу зупинитися, так танцювати. І разом зі мною вже наші ранкові гості, перші такі ранкові пташечки. Як і обіцяла, до нас завітали сьогодні представники танцювального колективу, які на чемпіонаті України сучасного танцю забрали майже всі нагороди. Якщо я так розумію. Отже, представляю для вас. Сьогодні до нас завітали Олена Любченко та Ольга Полоскова, керівниці танцювальної школи, та переможці, учасники колективу. Також у нас сьогодні Максим Корольков, Микита Смьорткін та Анатолій Дюмін. Доброго ранку усім вам. Доброго ранку. Вітаюсь і туди, і сюди. Так, ну, розказуйте, тому що чемпіонат України з сучасного танцю, кажуть, не такий вже і простий, до того ж в цьому році просто жорстка конкуренція була. Розкажіть трошки про саме змагання і як вдалося все ж забрати всі нагороди в Миколаїв. Да, соревнування дійсно дуже масштабне, класне. Около 5000-6000 учасників, в принципі, в категорії дітей по 70-80 чоловік. И среди всех приходится доказывать, что ты первый, что в Николаеве есть танцоры, что в Украине есть танцоры. На самом деле еще фестиваль международный. Есть определенные дисциплины, по которым проходит в этот момент чемпионат мира. То есть некоторые соревнуются в чемпионате Украины. У нас получилось в определенных категориях занять пьедесталы. Ну и самое наше большое достоинство, наша награда – это огромный кубок за самый презентабельный коллектив, потому что ни один коллектив из Украины не привозит такое количество танцоров. Ни один. То есть у нас приехало около 100 детей, да плюс родители, и все это, ну то есть там только нашего коллектива было около 200-300 детей. Ты в Миколаево приехала на чемпионат. Да, именно так. Кубок где-то так в половину, наверное. Да, вот он очень большой. Да, очень большой, очень тяжело было вести. Ну да. А помимо этого еще привезено 10 кубков за общие номера. У нас много их, потому что много команд. И забирали мы первые места и вторые за каждый кубок. И когда мы возвращаемся, это 3-4 коробки еще кубков. Тобто вам окремо, якщо ви повертаєтесь, треба займати ще якесь окреме купе, так, для всіх призів. Слухайте, ну круто, ну як вдається так підтримувати такий дух, я не знаю, такий конкурентний у колективі, щоб так, щоб показувати, що Миколаїв – це танцювальне місто, я б сказала навіть. Ну, у нас сумасшедша підтримка батьків, тобто ми їм дуже благодарні, тому що всі танцори, всі діти перед чемпіонатом були просто 24/7 в залі, вихідних нет, нічого нет, ми всі тренируемся постоянно. В воскресенье все знают, что с утра до вечера мы в школе работаем. Вот. Еще у нас очень хорошая команда, тренера, администраторы, которые нас поддерживают, помогают, потому что поездка очень масштабная, очень сложно все организовать. Но дети наши такие собираются, знают, у нас есть цель, нет пути назад, и все. И все работают, все трудятся на результат, на общий. Болеть никому нельзя, футбол играть никому нельзя, потому что они знают, что если, ну, они могут подвести команду. Если с кем-то что-то случается, приходится полностью все переделывать, и, естественно, страдает команда. Они всегда стараются поберечь себя, лишь бы, чтобы выехать, и чтобы все было хорошо. Последние тренировки, дети в масках с температурой, но все дети на тренировке. Слушай, ну, настільки відповідально до цього поставились. А які саме номери ви привезли? Тому що я читала такі, що і нові є, і ті, що в Миколаєві просто вже набрали популярности, и миколаївці люблять. Да, мы привезли, у нас были и премьеры, были и те, которые мы в принципе в Киеве первый раз, если Николаев их видел, то в Киеве некоторые показывали первый раз. Мы заявили себя еще в контемпораре в этом году, то есть до этого мы не вывозили. Но все можно будет увидеть 25 декабря в концерт-холле «Юность» в 6 часов вечера. Это наш новогодний концерт, огромный, где танцуют все наши танцоры, принимают участие без исключения, несмотря на то, что кто-то пришел в сентябре, мы показываем родителям, чему мы научили за 4 месяца. Успели. Успели чему научить, пускай это будет маленький выход, но он будет. И основные подготовительные составы показывают нашу программу, что-то новое, что-то из любимого старого. Да, мы каждый год проводим этот концерт, и каждый год для родителей, ну, атмосфера вообще отличная, поэтому всех приглашаем, всех ждем. Ну круто, ну і тепер хочеш перейти до учасників, дізнатися їх емоції. Хочеться до школи, ну розказуйте. Ні. На танці. Ну розкажете, які у вас емоції від чемпіонату, що було найяскравіше, що запам'яталось найбільше? Ну, було
Було дуже круто, гарно, мені дуже сподобалось, але водночас було і тяжко. Чому? Тому що було дуже багато людей на змаганнях, і у категоріях дуже багато було учасників. А хто вас підтримав, розказуєте? Моя мама, яка теж працювала в адміністрації клубу, тренера та друзі. Так, ну а найяскравіше, Максиме, будь ласка, поділись, що для тебе було найяскравіше на чемпіонаті, що запам'ятав? Для мене було найяскравіше те, що ми забрали от величезний кубок, ще те, що ми забрали багато призових місць, і що ми добре відпочили від школи. Так, це дуже добре. Так, Нікіта, ну давай і ти поділись також своїми емоціями, і будемо переходити до такого презенту від наших учасників. Мені дуже сподобалось. Але водночас було дуже страшно, бо величезна кількість людей у категоріях 70-80 людей. Але ця підтримка дуже допомагає тобі. Ти розслабляєшся, виходиш та танцюєш. Ну, круто. Я вас вітаю з перемогою. І я знаю, що учасники сьогодні підготували для наших глядачів також невеличкий подарунок. Це один із номерів, який став, я так розумію. Ні, це міні-джем. Просто показуємо, чим ми займаємося, що таке хіп-хоп-культура. Ви, площадка, здесь не дозволяють показати всю красоту наших номерів, тому що в кожному номері є акробатика, і ребятам потрібно багато місця. Тому просто немножечко кусочок хіп-хопа, то, чим вони всі займаються. Тому, якщо хочете так само танцювати, як і наші учасники зараз вам показують, давайте теж вставайте, зараз робимо невеличку паузу, перелаштовуємось і будемо прокидатись активно сьогодні. Поснідали, поїли, вже прокинулися, думаю, тепер повертайтеся, тому що, як і обіцяла, танцювальний колектив, який переміг на чемпіонаті України з сучасного танцю, привіз найбільший нагород і найбільший кубок, як вже зазначалося, підготувала для вас невеличкий танцювальний презент зранку, тому давайте рухатись разом, вставайте, прокидайтеся, вже ціла команда позаду мене, тому я зараз не буду дуже багато відволікати, надаю їм танцювальне слово, вони танцюють, а ви танцюйте разом із ними. Yeah!
клас. Слухайте, ну драйвово розпочали. Я вам дякую дуже. Я думаю, ви також рухались разом із ними.